Вадимирася Кравченко Олексій Сергійович є? Є. Назвіть себе. Кравченко Олексій Сергійович. Число місяця рік вашого? 04.12.04. Де ви молодились? Ічня. Стоїч. Чернігівська область. Місто Ічня, Чернігівська область. Громадянство? Українець. Освіта яка у вас? Вище. Що ви закінчили? Ніжецький подаючий університет. Фах який? Учитель історії та правознавства. Сімейний стан? Одружений. Діти є? Дочка 3 роки. Де працюєте, який? Працюю в охороні. Назва установлена організація, де працює? Працюю в місто Київ, охоронне агентство. Вітязь. Як ще? Вітязь. Вітязь. Місце реєстрації та місце проживання? Проживаю Чернівська область, Ічнянський район, СМТ Парафіївка. Це лише місько, так? Так. Вулиця яка? Титова, 24. 24. Раніше до адміністративної відповідальності притягнули? Ні. Згідно автоматизованого розподілу, розгляд вашої апеляційної скарги доручений мені. Я суддя судової палати з розгляду кримінальних справ, відповідно до статті 294 Кодексу України про адмінправопорушення, саме судді кримінальної палати повноважені переглядати рішення суддів першої інстанції справ про адміністративні правопорушення. Довіряєте суду? Довіряю. Я знайомлена з матеріалами справи. В матеріалах справи судді місцевого суду заявляли собі самовідвід з тих підстав, що вони приймали участь у кримінальному провадженні при розгляді питань, які виникали в ході досудового розслідування. Перевіряючи матеріали справи, я з'ясувала, що я розглядала як головуючий справу щодо вас у кримінальному провадженні про арешт автомобілю, вибачте, мотоцикла Ява і батько, судячи по ініціалам, вибачте, відносно батька. Вибачте, чи це інша то, справа? Це мій батько, а Ява то до брата відноситься. Мого транспорта тут немає. Тут нема? Так, да, мого нема транспорта. Ну, справа в тому, що Кодекс про адмінправопорушення не передбачає вирішення питання відводу. Це питання вирішується по аналогії права. Якщо ви є підстави для цього, то я вас повідомляю, що я розглядала з приводу Яви і автомобіля в цьому провадженні. Так, я пам'ятаю. Але я хочу роз'яснити, що при вирішенні цих питань про арешт автомобіля і мотоцикла суд формально підходить, чи є підстави для арешту і відповідно рішення, які були ухвалені під моїм головуванням у складі колегії суддів, ніякого значення для розгляду справи, по суті, що у кримінальному провадженні, що в адміністративному, не мають. Я вас про це повідомляю. Да. А ви вирішуєте саме. Довіряєте суддю? Довіряю. Добре. Процесуальні права, передбачені статтею 268, вам відомі, чи треба роз'яснити? Відомі. Відомі, сідайте, будь ласка. Захисник адвокат Писак, ви собі довіряєте? Також ще довіряю. А процесуальні права? Так, знаю. По питанню, які до початку робили? Тільки приєднати до матеріальної справи договір про надання правової допомоги адвоката і копію свідоцтва про зайняття адвокатської діяльності. Документи, які підтверджують ваші повноваження. Дякую. Інших немає? Немає. До початку. Доповідається з місцевого рішення та договору. Постановою Прилуцького міськрайонного суду Чернігівської області 8 лютого 2018 року Кравченко Олексій Сергійович визнаний винуватим у вчиненні адміністративного правопорушення, передбаченого частиною 2 статті 85 Кодексу України про адмінправопорушення, з накладенням стягнення від штрафу у розмірі 120 неоподаткованих доходів громадян, що становить 2040 гривень, з конфіскацією насильської зброї, дозволу, виданого 6 лютого 2018 року, зброя АТСМПО-762, я так зрозуміла, каліпта ТАТОВ, БМ номер 57-657, дозвіл номер 93, виданий 17 квітня 2016 року, який належить Кравченку Олексію Сергійовичу. Стягнуто з Кравченка судовий збір розмір 352 гривень. Як установив суд 20 квітня 2017 року, період часу з 11 години до 14 години 30 хвилин на території Мисливських воїнь товариства МРП Ічня, що знаходиться на території Рожницької сільської ради Чнянського району Чнянської області, було здійснено незаконне полювання, під час якого було битого доросла тварин видовоз, самця та самки, чим порушені частина 1, 3 статті 20 Закону України про мисливське господарство та вчинені правопорушення, передбачені частиною 2 статті 85 Кодексу України про адмінправопорушення. В операційній скарзі особа, яка притягнута до адміністративної
Яниці Кравченко постанову суду скасувати та закрити провадження у справі на підставі статті 38 247 Кодексу України про адмінправопорушення, тому тим, що на день подачі апеляційної скарги збігли строки для притягнення до адміністративної відповідальності. Вказано те, що протокол про адміністративне правопорушення був складений без його участі та за участі його захисника, незважаючи на те, що він подав належні документи про поважних причин неможливості з'явитися. Також він не був належним чином повідомлений про час та місце проведення судового розгляду. Його ніхто не повідомляв про зміну місця підсудності в той час, як згідно з вимогами статті 276 Кодексу України про адмінправопорушення, справа про адміністративне правопорушення розглядається місцем вчинення. Отже, незаконна зміна підсудності та неповідомлення його про час та місце судового розгляду призвели до істотного порушення процесуальних норм Кодексу України про адмінправопорушення. Прилуцький міськрайонний суд, не переконавши в тому, що він належним чином повідомлений про час та дату судового розгляду, на порушення вимог статті 268 Кодексу України про адмінправопорушення розглянув справу за невідсутності в той час, як з 7 лютого 2017 року по 10 лютого 2017 року він перебував на лікарняному. Цим самим він був позбавлений можливості надати докази того, що 20 квітня 2017 року перебував на кладовищі та перебирав гробниці рідних та подати клопотання про закриття провадження у справі в зв'язку з закінченням строку накладення адміністративного стягнення. Згідно з постановою слідчого, справа була закрита 26 грудня 2017 року, а відповідно до положень частини 3 статті 38 Кодексу України про адмінправопорушення адміністративне стягнення за вчинення правопорушення може бути накладено протягом 3 місяців з дня виявлення, а отже стан на час на 8 лютого 2017 року збігли терміни для притягнення до адміністративної відповідальності. Визнаючи винним та накладаючи стягнення, суд не мав підстав для конфіскації всієї мисливської зброї, що за ним зареєстрована, адже частина 2 статті 85 Кодексу України про адмінправопорушення передбачена конфіскація виключно у виді конфіскації рушниць та інших знарядів і засобів вчинення правопорушення, які є приватною власністю порушника. От такий короткий зміст апеляційної скарги. Хто першим буде виступати, Лесик чи Кравченко? Кравченко, будь ласка, розкажіть, як було, ви знаєте, ви винувати чи ні? Тому що з цього того, як ми дійдемо до питання, чи збігли строки чи ні? Слухай вас. Від 20 квітня 17-го, із самого початку справа була сфабрикована моїм сусідом Цинковським Царєм Миколаївичем. Він працює на посаді єгеря, і у нас з ним йдуть неприязні відносини вже близько 10 років. Ця людина викрадала на зброю, крала в мене велосипед, убивала моїх собак. Не раз Цинковський мені наносив фізичні травми, і відносини в нас були все время поганими. Потім я у Парафіївці є головою мисливського колективу. І є в районі у нас зони відродження, де над якими Цинковський якби контролює це зони відродження. І в цих зонах відродження полюють определені його знайомі. І я як голова мисливського колективу почав йому задавати деякі питання по цим зонам відродження, що їм почало це не нравитися. Під час того, як були незаконно добуті ці тварини ось, недалеко, у 10 кілометрах від мого населеного пункту, Цинковський, виходить, називає 8 чоловік. З усіма 8 чоловіками він також в неприязних відносинах. І усіх 8 чоловік забирають зброю без розбору, і зброю, техніку, і починається далі ж розслідування. Що хочу сказати стосовно із туш витягнули, як уже я, це було 20 квітня, а матеріали справи... Витягли картеч? Там витягли картеч і пулю від латкослову, від латкослольної зброї і від нарізної мисливської. І це я вже узнав у матеріалах справи ось буквально місяць назад,
бо все время я був свідком і не міг ознайомитися з матеріалами справи і поспорити що-небудь по цьому по цій справі. І виходить, що коли витягли картечі пулю за посола із нарізної мисливської зброї, то спочатку працівники поліції мій калібр 7,62 не шукали, а шукали другий калібр 5,45. Через тиждень приходить до мене Цинковський додому, і я все ж прекрасно знаю, що це ж його рук справа, і просить проїхати трактором по моєму городу. Ну, я йому відмовив. Він почав возмущатися, і в нас з ним у дворі виникла сутичка. Ну, я його з двору свого вигнав. Після цього він сказав, що ти про це пожалієш. Проходить пару днів, я вже узнаю, що появилась пуля 7,62, і він, і вже всі кажуть, що це типа 7,62, і мого автомата пуля. Коли я ознайомився з матеріалами справи, я висновок експерта уважно прочитав, і, до речі, що висновок експерта зачитувався в Вічнянському суду, коли ми зверталися про повернення майна, то там експерт так написав, якоби похоже на мій калібр, що пуля випущена з мого автомата. То суддя тричі зачитував, ми вдумались в кожне слово, як же експерт написав. Потім проходить время, уже якраз в моїй справі він чітко пише, що пуля випущена вже із мого автомата. Стосовно куль, що пише експерт? Для експерта важніше, так і давай я цікавитися цією справою і експертизою, і консультуватися з експертами. Для експертів головна гільза, бо на гільзі ставиться удар бойка на капсулі і удар, і наносяться букви на гільзі. Гільзи немає. Пуля, яка найдена у тварині Лось, і з тими ізятими пулями у мене не совпадає. І Боліс бере цю пулю і порівнює її із моїми пулями, які різні за марками, і нарези в цих пулях вони не можуть совпадати, тому що матеріал у пулях різний, у тих пуль, що в мене з'яв, і ту, що витягли в туші Лось. І друге, що цю пулю, яку вони дістали, немає магазину у нас в Україні, якому можна придбати навіть було цю пулю. І ще одне. Баліз... виробництва заводського? У мене були меско польські, у мене були боєприпаси польські, а ця куля, вона не відноситься, так експерт даже не вказав, що то за куля. Чи там виробництва, чи промислова? Куля, у мене, яку з Лося вийняли? Він даже не вказав, він написав проміжного калібру, тобто такого поняття, він даже не вказав марку експерт, він даже не вказав, яку він кулю порівнює. Такого проміжного калібру, це просто, наш калібр називається проміжним, похоже, а марку він не вказав. І потім він написав там, що на експертизі вони марлею провели по столу і відправили на фізико-хімічний аналіз. І далі по цьому фізико-хімічному аналізу, тобто якраз цей фізико-хімічний аналіз встановлює, чи стріляла зброя, чи ні, як ближайше время. І цього фізико-хімічного аналізу також немає. І це буквально, я це ознайомився, профотографував через рік уже, мені тільки випала можливість ознайомитися із цією балістикою. Тоді, ще що я в справі побачив, там 111 листочків справи, 4 фотографії, фотографія під номером 4 моя, сфотографірована з моєю дозволу на зброю. І Цинковський указує, що я при свідетелях на місці злочину упізнав чоловік під номером 4, це сусід, пише про мене. От я його бачу на місці злочину. А Цинковського з нашого селища возив Ревенко Валерій. Він його на машині возив Цинковського, коли було це незаконне полювання. То ми викликали Ревенка Валерія в суд, він давав пояснення, що він нікого не бачив, мене він не бачив там. А Цинковський заявляє, бачив. Уже, виходить, несовпадіння.
Тоді працівникам поліції я назвав свідків, де я перебував. Що? Працівники поліції написали у справі, що я не знаю своїх свідків. І адвокат подав заяву поліції, щоб допитали свідків. Працівники поліції проігнорували і свідків не допитали. Вони написали, що я свідків не знаю. І постійне порушення справа постійно без нас. На цю дату, 20 квітня, де ви перебували? На 20 квітня в цей час я перебував, з'їздив на базар, після базару поїхав на кладовище з дружиною. Дружина зараз наповниться. Є свідки, які підтверджують, що я був на базарі, є свідки, ті, що бачили мене на кладовищі. Одно я приїжджаю з кладовища додому, приїжджають працівники поліції і кажуть, там виникло незаконне полювання, покажіть вашу зброю. Я відкриваю сейф, показую зброю. Ми, без ніякої хвали суду, ми її візьмемо на експертизу. Ну, не беруть. У мене одна нарізна зброя, а дві гладкоствольні. Третя гладкоствольна – це рушниця мого діда. Я на неї брав заяву, щоб зробити з неї макет. Вона взагалі не боєздатна. Я їм показував, що вона не боєздатна. Нічого, хай вона буде все. Все вони забрали. І як забрали, так от і все время на них була. Ми до них все время зверталися на протягом року, поверніть нам зброю. Вони говорили, що йдуть слідчі дії. Вони проводять слідчі дії зброї. І коли суддя у Прилуках виніс про конфіскацію зброї, то у них йде мова за нарізну зброю за 7,62 стосовно цієї пулі. А конфіскацію підлягла і друга рушниця. І навіть це мого діда рушниця. А КСМ, да. Це автомат, так? Да. Це автомат, так. Він автомат читається мисливський карабін. Він читається мисливським карабіном. І є ще дві рушниці гладкоствольні. Третя рушниця – це рушниця мого діда, яку я хотів повісив на стіну як макет, як пам'ять про діда. Вона була небоєздатна при вилученні, і вже була в міліції заява, я брав, щоб її дали дозвіл на її переобладнання. І вона теж пішла під конфіскацію, ці дві рушниці, і ця навіть не боєздатна. Тобто хочу сказати, що Цинковський, Цинковський Сергій Миколаївич. Пабар номер такий та ТОС, так? Так, Пабар і ТОС. От ТОС – це якраз те, що йшло на макети, вже воно було не боєздатним. Тобто зброя в мене перебувала вдома, дозволяв мене на зброю, всі були на даний момент в наявності, зброю взяли для перевірки, і так вона і осталася. Потім з цією пулею ситуація, пуля без гільзи, вона, як вияснилось, не є доказательством. Баліст не може давати 100% по пулі, і більше, що він порушив оці всі нюанси. І ще що скажу, що Цинковський Сергій Миколаївич 2 роки назад стріляв по автомобілю з такого самого калібра, по нашим мешканцям, було 3 чоловіка в машині. Він по ним відстрелюється з карабіна, двічі влучає машину, витягує з машини людину, ще й набив їй лице, і потім ходив, казав, що ну, в нього проблеми, його посадять. Ну так вийшло, що вирішив він це питання по поводу нього брали карабін на балістику, на все. І коли він вирішив це питання з працівниками міліції по стосовно пулі, пулю знайшли у машині, і пулю він, так вийшло, що згубили пулю. І після 2 роки назад, як він, за определену суму, всі знають, загубили цей доказ, і після цього він поняв, що він цар і Бог у нас. Він в райвідділ заходить, знову відкриває двері і розказує, що кому робити. І вже з балістикою, з усім, у нього вже тут все було налажено. Що коли я йому з двора викинув через тиждень, він мені погрожував і сказав, будь проблем. Проходить пару днів, появляється ця пуля. І тим більше там, і вони називали попадання, були сквозні попадання, але попаданні багато, а осталася одна пуля. І то деформірована, і ось цю пулю мені. І тоді ще одне. Як каже свідок, що всі стрілялися з автомобіля Нива. Це свідок оприділив за розстояння. Там виходить, так як він називав, десь 2 кілометрів приділив розстояння, що це автомобіль Нива. І як мене сюди можна поєднати до автомобіля Нива, коли в мене немає такого автомобіля
на той, ну, нема такого автомобіля ним. І плюс до цього всього постійно йшли порушення закону стосовно, ну, від працівників міліції і суду. І на даний момент я хорошо, що були тут. Ні мотоцикла у вас нема, так? А? Ні мотоцикла ява. Ні, нема, не ява, не ниви, в мене немає такого в мене. І от хочу сказати, хорошо, що на даний момент знаходились журналісти. Хотілося б, щоб, ну, вони от, ось адвокат ще, якби надасть докази того, що діло сфабриковане, постійно йшло порушення моїх прав. І добре, що журналісти якби це заснімуть і. Це вони попередні справи, по суті, залишились на другу справу. Ну, добре, що вони, добре, що вони тут були. Я якби їх попросив, щоб вони це висвітлили. Ну, да, якщо ну, треба буде висвітлити, я надіюсь на те, що це неправомірне рішення Прилуцького суду буде відмінене. І те, що навіть оці сроки були, там справа закрилась кримінально, срок, тоді вони обратно відкривають, закривають. І ще одне. Тиждень назад тут же багато людей позабирали зброю багатьох людей. Навіть тих, хто був у Харкові, в Києві, приїжджали, позабирали зброю. І приїхали забирати зброю, то їм кажуть, ні, хай хтось там оплатить штраф, а тоді заберете. Вони говорять, прокурор і слідувати нас спрашує, а хто ж постріляв ці хлопці? Так він каже, ну ви ж суд же був перша інстанція, там же ж винесли, сказали Кравченко, що є тут. А слідувати прокурор спрашують зараз, після суду першої інстанції, а хто ж їх постріляв? Тобто вони, ну, до сих пор навіть не знають, хто постріляв ці хлопці. Так що хочу сказати, що діло сфабриковане моїм сусідом, Цинковським, якого поймали 16 лютого з кабаном на браконьєрстві і теж відмазав. Хотіли це діло. Цього року? Так, да, ось місяць назад поймали на браконьєрстві, хотіли ми це діло якби висвітлити. Відмазався. Відмазався. Не хотіли заяву реєструвати в поліції там. Все порішалося. Того, що він робить охоту определеним людям себе в зонах відродження, а ті потім впливають на різні інстанції, поліцію і другі інстанції. Запитання на адвоката прискаю. Скажіть, будь ласка, чи повідомляли вас з Прилуцького міськрайонного суду про те, що буде розглядатися адміністративна справа по відношенню до вас? Мені вже прийшла постанова, 8 числа суд відбувся, а 10 мені прийшла постанова, що відбувся суд. Я вже отримав постанову, що суд відбувся. Про Прилуцький суд я не знав, куди піде справа. Повістки чи отримували ви з Прилуцького міськрайонного суду? Ні, не отримав. Тоді ваша честь нема мене запитання. Сідайте, будь ласка. Адвокатець, відкупаємо машину. Шановний суд, я підтримую апеляційну скаргу в повному обсязі. І все ж таки хотів би розпочати саме з дат відповідних процесуальних документів. Кравченко Олексій звернувся до Ічнянського міськрайонного суду в кінці грудня з приводу склопотання про скасування арешту, який був накладений на майно, що було вилучено в рамках кримінального провадження. Це безпосередньо це майно, яке зараз конфісковано по постанові Прилуцького міськрайонного суду. Проте, розглядаючи дану справу, 27 грудня 2017 року суд постановляє ухвалу про відмову в задоволенні позову в зв'язку з тим, що 26 грудня 2017 року слідчий виніс постанову про закриття кримінального провадження саме по незаконному полюванню, тобто вбивству двох лосів. Тобто 26 грудня 2017 року кримінальне провадження було закрите. Звертаючись до апеляційного суду, скаржник зазначає про те, що оскаржувана постанова була ухвалена 8 лютого 2018 року. Якщо взяти вимоги статті 38 Кодексу України про адміністративне правопорушення і не пункт 3, а пункт 4, оскільки в апеляційній скаргі йде посилання на пункт 3, в даному випадку необхідно застосовувати саме пункт 4, який визначає, що в тому випадку, коли закривається кримінальне провадження,
або по-старому це була відмова у відкритті кримінального провадження, або то... Або закриття. Відмова у вирішенні кримінального провадження, так. Або закриття. Зараз у нас не може бути відмова у відкритті кримінального провадження, оскільки відомості вносяться по заявах, які містять, і в даному випадку встановлено, що було відкрито кримінальне провадження, тобто внесені відомості, то 26 грудня була винесена постанова про закриття кримінального провадження. І скаржник вказує про те, що місячний термін для притягнення до адміністративної відповідальності починається саме з дати 26 грудня 2017 року. Проте, крім цього, я вважаю, що ухвалена постанова є незаконною з огляду на наступні обставини. Ну, по-перше, Прилуцький міськрайонний суд не врахував те, що сам протокол про адміністративне правопорушення був складений без присутності особи, яка притягувалась до адміністративної відповідальності, хоча заявлялись відповідні клопотання про відкладення розгляду даної адміністративної справи у зв'язку з тим, що безпосередньо скаржник перебував на лікуванні, і в тому числі він вказував про те, що адвокат не може з'явитись до відповідно начальника господарства в зв'язку з тим, що він перебуває в судовому засіданні. Але ці клопотання не були прийняті до уваги, і винесений був складений протокол про адміністративне правопорушення за частиною 2 статті 85 Кодексу України про адміністративне правопорушення. Добре, складений з порушенням, направлений куди? В даному випадку необхідно керуватися саме вимогами статті 257 Кодексу України про адміністративне правопорушення, яка визначає, що особа, яка уповноважена на складення протоколу, визначає орган, який буде притягувати до адміністративної відповідальності. І дана справа була скерована саме до Ічнянського районного суду. Таке скерування адміністративної справи відповідало вимогам статті 276 Кодексу України про адміністративне правопорушення, яка визначає, що притягнення до адміністративної відповідальності відбувається за місцем вчинення адміністративного правопорушення. І з урахуванням вимог статті 221 Кодексу України про адміністративне правопорушення визначається, що якщо було вчинено адміністративне правопорушення в місті, то розглядають його районні суди. В даному випадку Ічнянський районний суд, визнавши такі дії правомірними, відкрив адміністративне провадження по даній справі. До апеляційної скарги додано відповідно витяг з судової влади, де зазначено про те, що Ічнянський районний суд відкрив адміністративне правопровадження і присвоїв номер даної справи 733/87/18. І як законослухняний громадянин України Кравченко Олексій цікавився розглядом даної справи саме в Ічнянському районному суді. Верховний суд з цього приводу сказав, що кожна особа повинна цікавитись розглядом, в тому числі адміністративних справ. І Кравченко звертався в Ічнянський районний суд. Проте справа була відкладена в зв'язку з тим, що, наскільки мені відомо, я помиляюсь, можливо, але суддя був на лікарняному. І от тут... Суддя обчав, з'явився на лікарняному. Ні-ні-ні. В даному випадку справа була розподілена судді Ліпстер. І я брав витяг з судової влади саме по судді Ліпстер. Я прикладав до матеріалів справи. Перша розподіл, да. 18 січня 2018 року, згідно протоколу організованого розподілу судової справи між суддями, справа була розподілена судді Василь Миколаївич Овчарка. 18 січня є постанова Овчарка про самовідвід. Самовідвід. Тобто, хоча кодексом про адмінпорушення це не передбачено. Ну, в даному випадку відбувається. Далі є розпорядження. Наступний протокол автоматизованого розподілу судової справи між суддями. Підстава проведення самого розподілу. Також 18.01.2017. Вже справа була розподілена. Ліпстер Андрію Сергійовичу. Так, ваша честь. Тобто ми не заперечуємо стосовно того, що Овчарик зробив самовідвід, суддя Овчарик, але вказуємо про те, що безпосередньо скаржнику апелянту Кравченку стало відомо, що саме суддя Ліпстер повинен розглядати дану справу. Проте, як виявилось в подальшому, після отримання постанови Прилуцького міськрайонного суду,
на мій погляд, справа дивовижним чином з Ічнянського районного суду була перенаправлена до Прилуцького міськрайонного суду, що є порушенням підсудності. Адже нормами Кодексу про адміністративне правопорушення не передбачено на стадії відкриття провадження про, по справах про адміністративне правопорушення змінювати підсудність, чи то хоча б кодекс визначав порядок зміни такої підсудності. До апеляційної скарги я приклав рішення Київського апеляційного суду, який вказував про те, що це є порушенням процесуальних норм адміністративного кодексу і є підставою для направлення справи на новий розгляд. Проте це касу трошечки інше. Кодексу правопорушення немає такої підстави для направлення справи на нову судову особу. Або скасування і закриття, або залишення дослідження. Так, але в даному випадку Київський апеляційний суд саме по справі про адміністративне правопорушення направив. Ні, я вказую про те, що існує така судова практика. З огляду на законність ухваленої постанови. От в даному випадку Прилуцький міськрайонний суд фактично не досліджував жодної обставини вчинення адміністративного правопорушення. І головне, що суд, розглядаючи справу, не з'ясував, чи належним чином повідомлення особа, яка притягується до адміністративної відповідальності. Адже у цієї особи є низка прав, в тому числі і на правову допомогу. Скажіть, будь ласка, Кравченко підозра оголошувалася? Ні. Не оголошувалася в даному випадку. Я звертаю увагу, що постанова слідчого про закриття кримінального правопорушення була винесена саме слідчим без санкцій прокурора в зв'язку з тим, що підозра по даному кримінальному провадженню нікому не оголошувалась. Таким чином, Кравченко безпосередньо не міг ознайомитись з матеріалами кримінального провадження і в тому числі надавати слідчому якісь докази. Але Кравченко міг це зробити в суді першої інстанції, коли Прилуцький міськрайонний суд розглядав, чи то Ічнянський. Якби розглядав належним чином, Кравченко міг би заявити клопотання, в тому числі про допит свідків, які підтвердили його алібі. Фактично суд не перевірив цієї обставини і ухвалив рішення, на мій погляд, тільки на підставі висновку експертизи. Оскільки суд в судовому засіданні не викликав жодного свідка, який би в судовому засіданні підтвердив чи спростував певні обставини. Формально суд послався на висновок експертизи, послався формально без дослідження доказів на докази, які були надані в тому числі слідчим по даному адміністративному провадженню і ухвалив таку постанову. Але на сьогоднішній день є всі підстави для скасування постанови Прилуцького міськрайонного суду в зв'язку з тим, що були порушені права скаржника, в даному випадку Кравченко Олексія Сергійовича. І на сьогоднішній день можливо було розглянути дану справу з урахуванням всіх доказів, які є в матеріалах кримінального провадження. Проте пункт 7 статті 247 Кодексу про адміністративне правопорушення передбачає, що провадження про адміністративне провадження не може бути розпочате, а розпочате повинно бути закрите, якщо підлягає до закриття, якщо ваша честь, я тільки погоджуюсь з вами і вважаю, що на сьогоднішній день ця справа підлягає до закриття в зв'язку з тим, що збігли терміни для притягнення до адміністративної відповідальності, а постанова Прилуцького міськрайонного суду є незаконною. Тому я прошу суд задовольнити апеляційну скаргу в повному обсязі, скасувати постанову Прилуцького міськрайонного суду від 8 лютого 2017 року і закрити провадження. В кінці хотів би додати стосовно все ж таки дійсно конфіскованої зброї. То я також звертаю увагу суду на те, що конфіскація підлягає тільки засоби і знаряддя вчинення адміністративного правопорушення. Суд конфіскував всі рушниці, які були вилучені у Кравченка, навіть не з'ясувавши, чи належать вони йому на праві приватної власності, чи це можливо у нього якісь рушниці і не належать йому. Це по-перше, а по-друге, навіть конфіскував дозволи на використання цієї зброї, які не мають ніякого відношення до адміністративної справи. Якщо немає зброї, то навіщо дозволи? Ну, можливо, як пам'ять би була. Але ж все ж таки норма адміністративного кодексу чітко визначає, що підлягає до конфіскації. То навіть це Прилуцьким міськрайонним судом не було враховано. Все? Да. Доповнення. Thank you.
заслідувати пана Кравченко про яке рішення просити. Я прошу підтримати просьбу адвоката закрити справу, так як вона була сфабрикована моїм сусідом, який впливав на поліцію, на інші гілки влади. Прошу скасувати постанову Прилуцького міського районного суду 8 лютого 2017 року та закрити провадження по справі про адміністративне правопорушення на підставі статті 38 Кодексу України про адміністративне правопорушення та статті 247. Суд вибирається до дорадчої кімнати, своє рішення оголошу о 16 годині 30 хвилин.